приїхали купати їм новий автомобіль. Господарство Хмельницької області. Ось такий агрегат. Культиватор, підживлювач 16-рядковий. Завод виробник. Також, бачите, у нас тут два бочки по 600 літрів. Ще ми привезли на John Deere. На замість переднього противовіса. Переднього. Передньої противаги. Противовіса. Замість баласту буде чіплятися кронштейн. Ось такий трактор. Походу цей буде такий також. Також John Deere спрацював тут з нашою системою. Тут працювали. Ось такі, бачите, секція. Три лапи з три часті. Різний диск. Злого. Будування. Пружинний блок. Транспортне. На гідравлічному. Циліндрі. Таке потужне. У нас буде три бочки. Так що будемо зараз працювати. Так, ми закріпили стійки ротаметрами. Ротаметри закріпили. Тут у нас ось такі дві пластини, болт 12×180. Це в нас трійник, який буде з'єднувати бочки, заправочний кран, і в нас піде з 25-ї шланги на камлук і піде наперед. Так, трактор у нас той самий, що і нашу сівалку тягає. 8370R John Deere на спарочці. Так, чіпляти не будемо кронштейн, так як ще зараз посівна в господарстві. І їм ще десь їхати треба і без, ну, знімати, навішувати, тоді знімати, чіпляти цей баласт. Ну, якби сенсу немає, то ми вирішили поставити спереду тут кронштейн, щоб нам шланги вгадати там. В случай чого укоротять, ну, ми з запасом залишимо. Тому що, якби, в принципі, таких кронштейнів ми вже ставили і ставили, з ними біди не буде. Так, сівалка вже працювала 1004-3, по словам механізатора. В принципі, проблем не було. Замінили тільки один насос. Зараз подивимося, що нашої системи після 4000. Так, ось кітон, дивіться, 3-4 тисячі, тому що і зносу немає цьому кітону. Там всьому, як бачите, який тут ґрунт, якась глина. Так, ротометри. Система дозування. Так, просуночки наші. До речі, це не ми монтували, це ми продали комплект. Так, цікавить, як тут фільтр. Так, а заправочного крана десь вони згубили. Напевно. Так, далі що у нас тут? Так, кінцевий вимикач. Ага, тут нема пластини, та й, в принципі, поставили вони. Так. Так, ось такий агрегат у нас. Тому, як я казав,
ми його поставимо просто, дамо болти кріплені. Ну, тому що це знімати сьогодні, потім надівати, тоді опять знімати, надівати, це все час. Треба досіятись. Ну, в принципі, можна було і з нашим кронштейном, але кажуть, що десь косогори. Та цей косогор без противоваги, то би важко було трохи. Так, пройшло пару годин. Ми тут закріпили форсунку чим ближче до робочого органу, щоб стікало у нас менше робочої рідини. Якраз воно виходить і під захистом, і під всім. Закріпили правочні крани, опорні крани, тритонкої. Який з'єднує бочки, заправку, забор. Біля нас 25-та шланга. Там він закріпив на тракторі камлок без тросієм. Підуть уже наперед. І спереді теж будуть такі самі. Так. Зараз будемо розводити шланги через ротаметри. Тут виявилось 17 робочих органів. Ну, так як будуть 16, це в нас не запіплюється. Так. Це виглядає. Штейн на болтах. Закріпили шакал, моніторчик, щоб керувати виливом. Зараз робимо зводку. Десь годину. І перейдемо, ждемо маніту. Баласти скинуть, вивантажити кронштейн з машини. Зараз 5 хвилин перепочинемо і працюємо далі. До речі, закріпив кронштейни, два підшланги і кабель, який буде йти в нас наперед. Що ж, працюємо далі. Так, встановили кронштейн. Зараз встановимо спереду. У нас буде система, насоси. Блок керування реле з насосами. Так. Все закріпили. Включили ми шакал. Моніторчик, датчик швидкості. Запобіжник, що видно, під'єднали до запалення, щоб живлення було. Щоб у нас при вікнах запаленні працював монітор. В принципі, з цими джундірівськими зетками біди не є. Кебрики на усадки. Бо вже наша сівалочка є, у нас живлення під насоси виведено. Ми просто кинемо подовжувач. Все, відзаду подовжувач буде наперед. Тому до акумуляторів, в принципі, лізти не схотіли, бо трактор такий. Перше, грязний, лазити під ним, в принципі, я ж кажу. Поставили, працює все нормально. Так. Що? Слід спереду. Вже знімав. Як я говорив, що чіпляти не будемо кронштейна, що вони противовес, або сіяти будуть, їм треба противовес. В принципі, я так подумав. Ми подумали, що залють води, та буде ще більший противовес. Залить бочку води, будемо щастя. І ми будемо впевнені, що кронштейн став, і все буде, все у нас чітко. Так, ну що, працюємо далі. Thank you.
Завершили ми переобладнання це. Так, напевно забилася шайба. Будемо дивитись. Так, раз, два, раз, два, три. П'ята спинця. Нажимаємо стоп. Маємо вилик. Yeah.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.